Радий вас вітати, шановні брати та сестри. Сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істини зі Слова Божого, ти отримаєш віру, яка наповнить твій день присутністю Божою. Сьогодні ми продовжуємо говорити про Самсона. Він був суддею Ізраїля 20 років в часи філістимлян. Самсон був надзвичайно сильною людиною. Він рвав мотузки, коли його зв'язували. Відносив вгору ворота. За допомогою лисиць спалив філістимські поля, а ослячою шелепою вбив тисячу людей. Але одного разу він доторкнувся до нечистого і узяв мець з трупа лева, зробивши це наперекір обмежень, поставлених Богом перед ним. Книга Суддів, 14 розділ, 8-9 вірш. А по часи він вертався забрати її і звернув із дороги, побачивши мертвого лева. Аж ось рій бджіл в тілі того лева та мед, і він вишкріб його на свою долоню і пішов, і їв. І він пішов до батька свого і матері своєї, та й дав їм, і вони їли. І він не сказав їм, що той мед він зішкріб з тіла лева. А пізніше Самсон попав під контроль блудної жінки Даліди та зрештою опинився в полоні у філістимлян з виколеними очима. Друга книга Коринтян, 6 розділ, 14-16 вірш говорить до нас. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода у Христа з Більяром? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого. Як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму. І буду їм Богом, і вони будуть народом моїм. Щоб зберегти Боже помазання та виконати Боже покликання, нам потрібно навчитись обмежувати себе від гріховних справ і від того, що суперечить Святому Письму. Нехай Бог благословить вас. Амінь.